вітання усім глядачам телеканалу МТМ. В ефірі програма «Добрий день, ми з Запоріжжя». Новин накопилося чимало, є хороші і, звичайно ж, погані. Про все це сьогодні будемо говорити, коментувати з нашими експертами. Не вперше вже з'являється в нашій студії лідер стендап-міністрі, волонтер, діяч, ведучий Юрій Мурашковський. Вітаємо ще, його. Ще я марки збираю. Ще ти філателіст. Футбольний вболівальник. Може. Я взагалі дуже така людина, яка рада бачити вас всіх. Доброго дня всім. І Юрій Юрченко, наш колега, наш співведучий. Вітаю всіх. Незмінно за цим столом. Я це повторював ще в понеділок. І це добре, пані. Продовжуємо цю добру традицію. Продовжуємо цю добру традицію. На превеликий жаль, так, сьогоднішній день не з якимись там посмішками, як і починаючи з 24 лютого, посмішка іноді з'являється, ну, без гумору ніяк, але сьогодні день пам'яті жертв у Бабиному Яру. Як відомо, у 1941 році саме у урочищі Бабин Яр в Києві розстріляли більше 33 тисяч українських євреїв. І цьогоріч, на початку березня, у 2022 році, ніхто не думав, що історія могла б повторитися, але рашисти вдарили по Бабиному Яру своїми ракетами, по місцю, де встановлені пам'ятники. І, схоже, хтось забув, як виглядають фашисти, і вкотре руський народ нагадує їх обличчя. Пам'ятаємо абсолютно усі жертви. Звуки ППО, пані та панове, сьогодні було чутно вночі, і знову ж таки люди у телеграм-пабліках, у різноманітних чатах пишуть дещо, але на ранок нас заспокоїли, і Запорізька обласна військова адміністрація розповіла, що сили протиповітряної оборони спрацювали надійно і захистили наше місто. Ну, до речі, це було десь після вже близько першої ночі, і до цього десь о пів десяту казали, що ворожі ракети летіли і до Дніпра, і до Запоріжжя. Напрямок Запоріжжя, напрямок Дніпра, там теж спрацювала протиповітряна оборона. Так, це, знову ж таки, хотілося б сказати і подивитися в очі тим людям, які розганяли, ну, зрада, я це по-іншому ніяк не скажу, там, в Інстаграмі, ще десь про те, що про Запоріжжя забули, давайте збирати там підписи, петиція на САМС. Це все добре, звичайно, так, але вже такі великі волонтери, як Притула, Лачин, Тарас Чмут, так, вони розповідали про те, що, ну, неможливо це просто так зробити, там, пішов і придбав ППО. Так, воно просто так не продається. Якби могла бути така згода, ну, то... Я думаю, напевно, ми б вже зібрали і купили. Сергій Притула вже б купив, так. І не лише супутник, про який ми сьогодні, до речі, поговоримо. І ви бачили дівчину, яка почала активно збирати гроші на САМС? Ні. На ППО для Запорізького краю. Це запорізька якась блогерка? Так, я не буду називати ім'я, бо мені здається, що вже... Можна так. Служба безпеки України, напевно, вже зацікавилась нею, бо після того, як почався кіпиш, що люди, що ви коїте? Там по 5, по 3 тисячі ще щось там кидають. Вона за день 94 тисячі гривень збирала на ППО. Це та штука, яка коштує, як не знаю, ну, як в тому жарті, так? Весь бюджет Молдови. Ти маєш на увазі, що там є сумніви в чесності цього збору? Є деякі сумніви. Є сумніви, що потім, коли там зайшов на її сторінку, подивитися, що ж зараз коїться. Сторінка вже закрита чомусь, так? Ну і там... Ну, бачите, це погано, це дуже погано впливає взагалі на весь волонтерський рух, коли з'являються люди, які збирають гроші і потім зникають цими грошима. Тому що ми, наприклад, тут хлопцям зараз збираємо на автівку, нам 100 тисяч треба, у нас наразі 63, по-моєму, якщо я не помиляюся, вже ми зібрали. І через такі от епізоди, коли якась дівчинка з'явилася, почала збір і потім зникла, то люди вже бояться потім передавати. І я, як людина, яка безпосередньо з цим має справу, ну, важко, тому що ми завжди показуємо, що от ми передали, хлопці фотографуються з тим, що ми для них придбали за кошти, які люди донатять. І коли от такий епізод, просто хтось з'явився, зібрав гроші і зник, ну, самому також вже, знаєш, а
я доначу, а куди воно йде? А може людина просто собі забирає і живе потім припіваючи десь, ще дівчина в Італії, блін, якийсь сидить. Ні, звичайно ж, була, є люди, речі, які була, спекулюють на цьому. Тож потрібно або там донатити ти людині, якій ти довіряєш абсолютно, так? Так, а не якісь, ну звідки ти взялась? Хто ти? Ну там, дай якісь, не знаю, документи, докази. Шахраї були, чи є щось. І будуть, на жаль, і теж така схожа ситуація була теж, якщо казати про активістів та блогерів Запоріжжя, теж був об'явлений збір на додаткове обладнання для захисту нашого міста. І теж я потім бачив, що вони жалились, що якась недобра людина скопіювала їхній текст, вставила свої реквізити картки і теж спробувала на цьому, як то кажуть, нажитись. І вони більш-менш вчасно це помітили, заблокували. Ну, тобто самі організатори збору змогли знайти ту людину та відреагувати, тому треба зайвого разу. Ми розуміємо, що чим далі, тим кошти дістаються і збори все робити складніше. Так, але українці тримаються і допомагають. Треба бути вдвічі-втричі пильним все, що стосується саме шахраїв. На жаль, вони є і поки що існують. Так, сподіваюся, можливо, знаєш, вона збирала на ППО, а насправді вона ці кошти дійсно передасть якійсь бригаді, там, умовно кажучи. Ну, тобто, зрозуміло, що... Будемо бажати, що буде щаслива кінець. Зрозуміло, коли людина починає закривати свою сторінку, яка оголошує збір. Так, це якось, але також, знаєш... Викликає підозру. Ну, можливо, підозру її дадуть спецслужби України. Ми не хочемо нікого лякати. Кожні 10, 20, 50 гривень важливі. Тож, ви знаєте, фонди і людей, які збирають, і які перетворюють гроші в те, що нищить ворога. І роблять звіт, і показують конкретні речі, які вони купують. Так. А найкраще користуватися, звичайно, тим, що передають на фронт нашим захисникам і захисницям, можуть лише тільки Збройні Сили України, що вони вкотре доводять. За інформацією Генштабу, 21 вересня поточного року на Запорізькому напрямку в районі населеного пункту Токмак Сили оборони знищили 3 зенітних ракетних комплекси С-300. Санітарні та безповоротні втрати особового складу противника уточнюються. І хочу сказати, бінго! Чи це СС-300? Так, С-300. Ну, якщо на латинській, то це. Це добрі новини, мені здається, що стосується нашого краю. До речі, ти казав на початку про наш менталітет, що все зрада, зрадонька, давайте щось збирати, петиції, все таке інше. Ми розуміємо, що ми воюємо, але і ворог воює. І кожен шукає свої можливості, щось змінює тактику і таке інше. Ось, наприклад, там місто Одеса потерпало від цих мопедів літаючих. Теж кілька днів були, на жаль, втрати і були влучання. Але за останні, наприклад, інформацію, за останню атакою всі ці мопеди були підбиті. Тобто наші військові... Про іранські безпілотники. Так, так, так. Наші військові теж пристосовуються, знаходять виходи. Ось і на нашому напрямку. Ми знаємо, що останніми днями відбувалося всі ці С-300, які прилетіли. Наші військові теж не стоять на місці. Звичайно ж, одразу відреагувати на якусь хитрість ворога не завжди вдається. Тому треба довіряти військовим, в черговий раз сказати, що вони все контролюють, вони йдуть впевнено до перемоги. На жаль, теж ворог змінює тактику, і наші військові дають гідну відсіч. І ось ця новина тільки це й доводить. Так, ми зумовимо. Так. І рух супротиву, звичайно, дуже вдало працює. Вдало, ми саме це слово використовували, бо дуже багато колаборантів є в містах, які зараз тимчасово окупованими являються, але партизани роблять усе, щоб колаборанти відправлялись туди, куди і рашисти повинні відправитись. Як повідомляє Іван Федоров, мер Мелітополю, уточнюється зараз інформація, але кажуть, що підгоріло авто місцевої топ-колаборантки Олени Шапурової, чи Шапурової, неважливо, все з маленької літери. Особа, яка в мирному житті прославилася численними корупційними схемами в коледжі, знайшла своє покликання, очолила окупаційний департамент освіти і всіляко допомагала окупантам насаджувати рашистський режим освіти. За даними очевидців, зрадниця жива, проте злякалась до напівсмерті. Шкода, що тільки напів. Напів, да. Мені, знаєте, мені дуже сподобалось. Є відома
запоріжанка, вона свого часу переїхала до Києва, відома всьому, на всій нашій країні журналістка Яніна Соколова, мабуть, знаєте. Це її було одне з останніх звернень, потрапив у соціальних мережах, коли вона казала про ці псевдореферендуми та про колаборантів. І каже, дякую всім вам, тому що ви полегшили роботу Служби безпеки України. Тепер всі колаборанти, всі, хто приймав всі участь, ви вилізли, як то кажуть, на поверхню, тепер ми вас всі знаємо, всіх бачимо, всіх тих, хто приймав участь у цьому псевдоголосуванні, ви просто полегшили роботу нашим спецслужбістам з виявлення колаборантів та зрадників саме України. Так, безумовно. Так. Давайте про щось веселе поговоримо. Ну, зараз гріх таке не сказати, ну, тому що весь твіттер розривається просто. Хлопці, збираємось на Щекавицю, їдемо чи ні? А поясни, що таке? То не в курсі, коротше, в Києві люди створили... Це новий мем, я так розумію. Це, я б сказав, але не можна на телебаченні такі слова казати. Коротше, люди створили телеграм-чат закритий, от, в якому суть в тому, що, ну, якщо буде ядерка летіти, то що робить? Вже всі помремо, треба хоча б якось гарно... Зустріти цю подію. От, і вони збирають на Щекавиці, це гора така, Чечека названа в Києві. Ага. От, і вони збираються на... На гучну вечірку, скажімо так. Давай так скажемо, на гучну вечірку. Прям гучна буде безумовно. Гучна доросла вечірка, так скажемо. Така вечірка, як знаєш, на картинах Рафаеля, якщо я так, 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 так. Десант. Тобто останній день, давайте відіруємо. І пішов цей мемчик. Хто запустив його, до речі? Я не знаю, там якісь добрі люди знайшлися, от, які це все організували. Зараз весь твіттер вибухає, просто всі збирають на Щекавицю. Сільпо вже... мені дуже подобаються наші українські бренди, вони просто завжди обігрують ці штуки. Там біля Щекавиці біля Щекавиці там десь Сільпо і каже, якщо збираєтесь, заходьте, у нас аж 16 каз працює, коротше, все для вас будемо робити. От, і люди зараз збираються. І я думаю, а чому Запоріжжя не робить такого? У нас же на Хортиці давним-давно, вже, скільки там, 2000 років цим колом, де старовіри оце збиралися, також робили такі подібні. Хочеш бути новим організатором гучної вечірки? Давайте щось зробимо. Ну що ми стоїмо якось збоку? Треба ж приймати участь у культурному житті. Хортиця закрита для відвідувачів. Ну, може, на такий... Відкриють? Знаєш, вже візьмемо маршрутки оці великі, зберемося, можна там лінити. Давай назвемо просто гучну вечірку. Друзі, я думаю, що таке можна зробити, коли буде перемога. Фрагмент програми за участю Юрія Мурашковського «Базіколо». Так? В них є така. Так. Знаєш, на слово там ядерне, ядерка, якось не реагується. Тому що... Владик проведе... Мені здається, що цей мем і ця ситуація, тому що, в принципі, це багато обговорюють в соціальних мережах, говорить про те, що насправді українці великі оптимісти, насправді вони навіть з такої, здавалося б, дуже сумної теми, пов'язаної з ядерною загрозою, можуть зробити, по-перше, мем, по-друге, самі з себе посміятися. Що будуть робити після ядерного вибуху? Ремонт. Не буде нічого. Все буде нормально. Все буде добре. Трішечки жарту, тим паче, що формат нашої програми. Якщо хочете, пишіть, ми створимо свій чат, називемо не Щекавиця, а Хортиця, наприклад, і все, і будемо планувати там гучну з тебе вечір. Напої, з тебе закуски, з мене все інше. Домовились? Все, три організатори є. Юра, тобі вже сказали, що на Хортиці збиратися не можна. Добре, в дубовий гай. А ти зараз закликав. Я жартую. Що за чорний гумор? Або на набережні, там на райдузі. Та, бачиш, вже людина місця придивляється, вже зацікавився темою. Ну, так, добре. Ну, пані та панове, ви щас дограєтесь просто, в мене ж прокинеться. Дух організатора прокинеться. Владик такий, так, я знаю краще місце. Так, ну, жарти жартами, так, подейкували, що якщо казати про ту саму Щекавицю, так, то там можна буде зустріти і Дантеса, і Дорофеєву, і Кацуріни, так. Це вже пішли далі, да? Всі, хто полюбляє відпочинок разом. Да, Валік Міхієнко. Потім ми бачимо, до чого це призводить. Зараз падуть учні запорізькі імена, ви щось дограєтесь. Цікаво було б, хто міг би такий... Цікаво, хто з запорізьців додався в цей чат? Так, цікаво. Так, друзі, жарти жартами. Пишіть нам у соціальних мережах, в коментарях, хто додався до цього чату. Я тобі посилання, якщо треба. Жарти жартами, ми всі, звичайно, чекаємо, коли закінчиться це жахіття, коли закінчиться безглузда війна, яку розпочала Росія на території нашої країни, проти нашої України, проти українського народу.
І ми впевнено, до речі, йдемо до цифри 60 тисяч. Так, впевнено, за сьогодні там ще більш ніж 400 руських відправилось, куди треба українську землю. І з'явилося відео від Михайла Подоляка, де він зробив своє припущення, коли дійсно зможе закінчитися війна. Так, ми чули багато припущень і від людей, які заспокіюють нас, там, і від пана Арестовича, і не тільки. Ну, зрозуміло, що ніхто точної дати не знає. Ну, вона закінчиться тоді, коли повністю... Коли закінчиться? Так, наші Збройні Сили будуть стояти біля кордонів нашої України. В 91-му року. Так, ось тоді закінчиться війна. Але зараз хочемо, щоб ви побачили відео від Михайла Подоляка, його припущення, коли саме може закінчитися кривава війна. Теперь, когда я говорю, когда может закончиться война, первая составляющая – это количество техники военной, количество снарядов конкретно. Вторая составляющая – это падение любого из двух городов – Луганска или Донецка. Это окончательно деморализует все, что есть у Российской Федерации с точки зрения то, что и так держится уже там на соплях, извините меня, да? Но вот это все уже рухнет окончательно. И тогда вот после падения Луганска и Донецка, я могу вам сказать, 3-3,5 месяца и война окончательно закончится. На полностью освобожденных территориях Украины в пределах международно признаних границ 1991 года. Луганська або Донецька. Мені єдине, що не подобається падіння, не падіння, а повернення, я б сказав, бо тому що це все-таки українські міста, і там ну, мають жити українці. Ну, мається до падіння військових, а якщо стосовно території, то міста, повернення. Та, звільнення. Ще є один відомий американський генерал, хоч кажуть в минулому, але генералів, як то кажуть, минулого не буває, який теж дає досить такі резонансні коментарі саме з боку фахівців і воєнних фахівців саме з Америки. Мабуть, всі чули, що останні днями він додав інформацію, що за його прогнозами досить впевнено саме українці можуть бути вже наступного літа в Криму. Проблема в тому, що не вистачає озброєння. Так, ну, насправді це всі військові про це кажуть, що коли буде достатньо озброєння, артилерії безпосередньо, ППО там і так далі, тоді буде якийсь результат. Коли ми все це чекаємо, от коли наступного місяця, чи коли має бути ленд-ліз уже запрацювати повноцінно. Зараз ми про це поговоримо, так. Кажуть, подейкують, що з жовтня. Ну, от. Ну, а там будемо дивитися. Це початок нового фінансового року в Америці, до речі, так, саме в жовтні. І тому ми чекаємо, що саме ця програма запрацює. Але мені здається, що саме навіть за межами цієї програми були добрі новини, пов'язані з більше, ніж мільярд, який знову у влади, мабуть, є інформація. Він так, я підготував. Є інформація, ну все ж таки. Добре, давай, щоб було все точно. Все точно, так. Ні, просто там наші режисери будуть там перескокувати за матеріалом. Не хочеться підставляти гарних людей. Добре. Так, маємо зараз світлину від видання Washington Examiner, яка показала перемогу України і поразку Путіна. Як саме все це може виглядати? Це, знову ж таки, до коментаря Михайла Подоляка. Цілком, в принципі, згодні з цим виданням. Можна побачити, якщо придивитися, там в одній руці медаль від НАТО, в другій руці медаль від Євросоюзу, так, за спиною автомати і у землі. Звичайно, ну, Шваржі, комікс, це дуже круто намальовано, насправді. Повинна опинитися якомога швидше. Мені взагалі, ви бачили, як зараз дуже багато заставляють нейромережі малювати різні картини там і так далі. І дуже багато гарних картин, які створюють нейромережі, і коли там прописують, типу, перемога України. Воно так дивно, але так, ну, коротше, прям я дивлюся і захоплююся. Як це працює, так, які там алгоритми закладені. Але це дуже круто. Просто це чи є в цьому, в цій картинці якесь пророцтво, може від українських мольфарів чи ні? Що це за дівчина з косою, яка символізує Україну? Чи є у вас, до речі, колеги, припущення, хто це могла бути? Мені, до речі, знаєш, те, що здається, що... Ні, я розумію, що це комікс. Україна... Слухай, це зараз почнеться як... Конспірологія, так. Знаєш, хто такий привид Києва? І потім то відео в тіктоці. Сивочолий гетьман, звичайно, що хто все ще. Ну, насправді, мені здається, що Україна, ну, тому що, бачите, асоціація саме з жінкою. Але насправді їй вже 30 років, вона вже має бути така гарна дівчина. Її завжди такою маленькою замальовують, просто
Україною, коли зображують, завжди маленька дівчинка. Насправді це така, мені здається, дуже сильно впевнена в собі самостійна жінка має бути вже безпосередньо. В повному розквіті сил, так, і неймовірно красиві. Гарна і неймовірно сильна, розумна і мудра. І вурдалака теж прям зобразили дуже круто. Ось прям схоже на обличчя, яке він, я так думаю, вже бачить кожного ранку. До речі, стосовно символів, так, ну ми там далі про це поговоримо. Якщо ти кажеш про привид Києва, так, жарти жартами, а все ж таки привид Києва – це абсолютно всі військові пілоти, які ну, так, це... літають, захищають, так, бо досі невідомо, знову ж таки, хто це був. Я думаю, що після перемоги ми дізнаємося прям і імена, прізвища. Я, до речі, читав, що військові пілоти... Або ім'я, прізвище саме цієї людини. Військові пілоти казали, що це такий образ, який зібрався, а насправді це безпосередньо якась частина військова, льотчиків, які знаходяться. За цими образами є конкретні прізвища, і ми, я думаю, після перемоги обов'язково дізнаємося ім'я героїв. І може з'явиться, знаєте, там навіть якась чи алея, чи пам'ятник саме присвячений тим героям, яких боротили. У нас буде дуже багато пам'ятників і алей, названих на честь наших героїв. Про допомогу. Так, дійсно, понад 1 мільярд доларів, знову ж таки, буде виділяти нам Білий Дім, Сполучені Штати Америки. По-моєму, 1,1. Так. І ну, перелік тут дуже багатий. Починаючи від бронежилетів, радарів, багатофункціональних РЛС, вантажівок, причепів, тактичних машин, броньованих багатоцільових колісних машин. Ну і найголовніше, це цифра у 18 хаймарсів. Вона не може не тішити. Як то кажуть, горить палає техніка ворожа. Скоро Україна переможе. Новина з'явилася, але сьогодні, ну вчора були такі всі на піднесенні, ейфорія. Але сьогодні чомусь написали, що це може розтягнутися, затягнутися. Ну, це все, як хтось казав, це все гарно працює, коли про це ніхто не знає. Воно має робитися тихо, без великого оголошення. Я коли згоден. Дуже багато людей починає працювати, щоб затягувати. Але, це, можливо, ми ж повинні треба інформаційно знову, щоб знали робити. Цю інформацію. Так, безумовно. Ну, тут палка, я думаю, кінця, звичайна знає. Поява і об'ява – це дві різні речі. І тому ми розуміємо, що це як може вже і бути, так і може бути трохи пізніше згодом. Але ця інформація ще і по-перше ворога, і про його мобілізацію, щоб вони знали, на що їх чекає українська земля, і яка буде гідна відсіч саме цим військовим обладом. Чому Росія може нас залякувати, лякати, так, вести свою інформаційну війну, шантажувати там тією чи іншою зброєю? Відомо, що всі військові Росії, так, і мобілізовані, вони у цих штук бояться, як не знаю кого. А тепер у нас таких буде набагато більше. Так. Ще чекаємо. Я думаю, що там може якийсь ще сюрприз бути всередині, або з ленд-лізом, або може навіть з цією поставкою пов'язаний, що хочеться, щоб нарешті з'явилися і сучасні літаки, щоб хотіло, щоб з'явилися танки, на яких чекають багато наші теж військові. Багато ми читали про те, що наші військові вже проходять навчання, вже опановують. Мені здається, що якщо до потужних хаймарсів додасться ще ось така тяжка броньована техніка, то це взагалі буде велика допомога. Будь-яка техніка перемоги буде дуже корисна, я думаю, для наших. А там військових. Все навпаки, там йде регрес, там вже техніка з середини минулого мені століття. Мені так подобається, що вони купляють ці шахіди, чи як вони називаються, так, ці іранські безпілотники. І просто перейменовують, Герань-2 написали. Ну, типу, вже всі знають, що ви їх купили. Ну, яка різниця? Ні, треба написати, що це, типу, ми зробили, хоча нічого не робили, просто купили їх. Слухай, ну це як завжди, вони ж... У їх стилі. Не вистачає якоїсь думки, не вистачає навіть якоїсь фантазії, щоб деякі речі, ну, якось так ви чули, навіть що вони професійно замаскувати. Ви чули, що вони ТРО створили? Навіть вкрали, навіть, ну, московська територіальна оборона, воно прям пишеться так, як у нас. Все, ну, от, ну, щось назвати по-своєму, ну, не вистачає їм мізків, я не знаю, хоча... Ну, начебто придумати два слова. Ви вчора, мабуть, бачили, і, не знаю, мем не мем, правда чи неправда, що зробили такі самі шильдики. Добрий вечір, ми з Росії. Вони ж крадуть все, пісні. Хоча ж в нашому випадку це зовсім... Вітки, колін, похилілися. Боже, ну таке кончене, вибачте, будь ласка. Ну, просто не можуть нічого самі створити. Завжди тільки перебирають, забирають. Оце моє.
Це я прийшов, у цьому є. Це зроби щось. Ми в цілому, знову ж таки, тільки є природні ресурси, які використовуються, на жаль, і гроші, які вони отримують, які використовуються ось на це, на руйнівні якісь дії, не на розвиток ні науки, ні економіки. І навіть про космос, який вони дуже багато кажуть, ну, насправді, цей космос, якщо і мав розвиток, це було у далекі радянські часи. А український народ так... Завдяки вкотре... нашим, до речі, українським фахівцям. Вкотре я дякую всім європейським, американським партнерам, які постачають нам зброю, яка... служить нам саме захистом від рашистської навали. І маємо зараз лише поспівчувати Сполученим Штатам, і особливо одному штату, це Флорида, де подекою, що рухається ураган Іан п'ятої категорії, або там, ну, четверта, п'ята, більше до п'ятої. Максимальна швидкість вітру досягає 250 кілометрів на годину. Губернатор Флориди ввів чрезвичайне положення. Надзвичайний стан, так, і каже, що 2,5 мільйони жителів повинні евакуйовуватися звідти. Страшно. Ну, це жахіття якесь. Ну, природа, я, да, дає речі, супротив. Знаєте, про що замислювався? Урагани, от тільки, здається, на території США відбуваються. Більше, все, що... Все, ні, де... не тільки. Нещодавно, в Китаї часто, був дуже сильний. Японія дуже часто потерпає саме від цунамі та від ураганів. Тому все, що має кордони з великою водою, з океанами, де може... Так, з великою... Це природа. Це вона так... Чи вона так очищується, чи вона дає супротив, чи це... Ну, ми не можемо до кінця сказати, тільки, може, науковці скажуть, яка природа всього цього. Мені здається, що насправді людина додає цим природним явищам своїм втручанням у природу. Ну, звичайно. Але це вже така, знаєш, дискусія відкрита, і всі ми розуміємо, що треба зберігати нашу природу, менше її шкоди творити. Але ось так природа ось має такий механізм нам, як то кажуть, самозахист. Віддячувати. Ну, да, да. Це дуже страшно. Хоча, насправді, мені здається, що ці катаклізми, звичайно ж, були і за інших часів, коли менше було шкоди від людини. Може, вони були не так часто, як це зараз все відходить. Бачите, навіть в нашій кліматичній зоні, якщо казати навіть про Запоріжжя, про Україну, теж з часом, якщо пригадувати там інші роки чи десятиліття, були трошки інші природні, мені здається, градуси і події. Ну, зараз багато були невеликі землетруси. Один навіть я почув. Ну, я до речі, щось таке. Я в дитинці пам'ятаю, був землетрус. Помічають іноді невеликі смерчі. Зараз чомусь невеликі. Мені здається, останнього часу у нас якось природа ось все за календарем. От настало 1 вересня, осінь наступила. Так, це те, до чого запорізьці не були готові, що так. Осінь прийде прямо по календарю. Там перший день весни було... одразу весна. Ми якось звикли, що там або літо затягнеться, або там щось зима запіє. Якось останніми роками прямо все стабільно за графіком йде. Так неочікувано, так? 1 вересня осінь настала. І зразу холодно. Все за графіком, але ж, пані та панове, не забувайте, що все ж таки у нас найгарніший клімат. Напевно, так? Ну, якщо подивитися... Ну, якщо про Україну казати взагалі, ну, чи про наш регіон? У нас регіон насправді такий по клімату... Там ми взагалі про Україну. Субтропіки. А, про Україну, так. Ну, у нас вже різні кліматичні... Ну, якщо казати про сільське господарство, да, про те, що ми маємо можливість саме в цьому напрямку, ну, багато які здавати культур, які кормлять як українські сім'ї, так і багато сімей по всьому світу, тому, в принципі, так, у нас можна вважати клімат добрий. Ні, якщо ти говориш про Запоріжжя, то, ну, все ж таки так, якесь потеплішення це відчувається, так, бо раніше, згадуючи там зими, сніга було ось так, по коліна, навіть більше, ну, а зараз там... Які старі ми вже з вами стали, ось, снігу було отак, от всі ми чекаємо... Знаєш, як можна по 30 років людям підвести там резюме нашого розмови про погоду. Дуже хочеться, щоб ця зима була теплою. Да. Це для було... наших військових. І для громадян України взагалі. Так. Це буде добре, я думаю. А для загарбницьких військ, хай буде. До речі, ви бачили, більше ніж на 80% була інформація Кабміну. Чи є в тебе така інформація, чи ні? Що сказали, що більше ніж на 80% готова країна до опалювального сезону. Ні, цієї інформації немає. Ось таку інформацію бачив, і це, в принципі, добра новина, мені здається, що можна бути, скажімо так, впевненими, що ми нормально пройдемо саме цей сезон зимовий. Ще до добрих новин можна додати ту інформацію, що Німеччина передасть Україні 4 системи протиповітряної оборони Айріс-Т. Перед цим казали, що дадуть одну
потім ще одну, і дві там... Ну, не потрошечку тепер все ж таки, доходить так, не одна, до них, а чотири. Так. І, ну, не знаю, як коректно-некоректно казати, так, але, ну, німці, ми просто що, кожного разу там чуємо, що Німеччина допомагає, так, розміщують, там, і соціальні виплати дуже великі у Німеччини, але все ж таки вони кажуть про військову допомогу, і потім... У нас є невеличка статистика, знову ж таки, це взято з мережі інтернет, так, з телеграм-пабліків, які трішки підбили, хто є найбільшим постачальником зброї для України. І тут можна... Російська Федерація, мабуть, так? Але ленд-ліз. Тут ти молодець, звичайно, відповідь правильна. Хотілося б так, трішки подивитися на неї і по цифрах, і знайти тут Німеччину. Але ми дуже гадаємо, що вона зовсім скоро виправиться. Так, дійсно, завдяки тим контрнаступальним діям можна побачити, що там близько 400 танків захопили російських, 690 плюс бронетехніки, артилерійських систем. Так, це все вдалі контрнаступальні дії Збройних сил України. Ми бачимо, звичайно, що ну, Америка, Велика Британія, Польща, Чехія дуже нам допомагають, Австралія, Норвегія, Франція, Данія, Турція. І ось тільки на одному статистичному слайді Німеччина. Ну, знаєш, ще можливо, коли порівняння домовляють про можливо і більше передали. Коли показують такі, знаєш, коли стовпчики, діаграми, ну, знову ж таки, там і так це далі. Це не якась там офіційна статистика, так, це те, що там вдалося якось систематизувати, так. Просто, знаєш, коли показують там великий там стовпчик, там Велика Британія, наприклад, або Америка дуже багато подала, дала змогу нам якось захищатися там і так далі. Але мені більше подобається статистика, як відносно свого бюджету взагалі країна, наскільки вона виділила грошей, умовно кажучи, наскільки вона змогла. Тому що, наприклад, Естонія, Литва, які невеликі країни і не дуже великий сам бюджет по рівнянню з Америкою, наприклад, якщо ми беремо. Але відсоток, який вони виділили зі свого бюджету, щоб підтримати Україну, набагато вищий, ніж у тої ж Німеччини, наприклад. Розумієш? Порівняно з, їх, так, з їхньою можливістю. Так, так. Тому на сухих цифрах, умовно кажучи, вони там дали 10, умовно кажучи, якихось установок. Це наче небагато, але якщо там їх всього 100 там, або 80 на території всієї країни, то це дуже великий відсоток. В межах саме країни, яка надає допомогу. Це... Так, так. І це також треба брати до уваги, коли ми про це говоримо. Ну, якщо казати про Німеччину, насправді кажуть, що за останні роки там навіть і, ну, їхня влада завдала критики, коли почали робити аналітику, казали, що насправді з військовою технікою в них всередині справи, скажімо так, якщо не кепські, але не дуже, скажімо так, не мають тих можливостей, які були колись раніше. Тому, в принципі, вони, я так розумію, зараз зберігають та поновлюють свій потенціал, при цьому що спробують ось такими, ну, такою допомогою і до України звертатися та допомагати. Тому про систему протиповітряної контакт... оборони казали, що вона саме виготовляється для України. Да, так, тобто так, її так. Немає, вона виготовляється. І бачите, за тенденцією хочу сказати, і ось такі трошки, мені здається, дві пропорційні сили. Чим ми ближче до перемоги, тим більше країни знаходять можливості цю допомогу нам надавати ще більше, цю більше. Вони стають впевненими те, що ми ніхто перемагаємо. Не хоче, ніхто не хоче далі підтримувати і того, хто програє. Да, а того, хто перемагає, то в того і союзників допомоги завжди так, буде так, більше. Так. Тому, в принципі, це і треба ж не забувати, що дуже багато бізнесів великих у Франції, в Німеччині зав'язані були з Російською Федерацією. Часу, так. І це також вони ламають себе зараз для того, щоб відмовитися від цих, ну, цих грошей. Це їм важко перелаштуватися там і так далі. Тому що скільки разів ми бачили, що військові показували там якісь модернізовані танки чи ще щось. І вони його розбирають, і там французькі якісь деталі, там німецькі деталі, оптика якісь там. Ну, все і в світі, звичайно ж, взаємозав'язано. Так, так, так. Так. Знову ж таки, всі бачили новини про те, як тікають від мобілізації росіяни, до яких країн вони втікають. Минулого ефіру ми казали про
просто шалений цинізм, так, у 2008 році зайти з танками до Грузії, а у 2022-му на автівках, на автобусах або пішки просто тікати до Грузії. Грузини нічого не забувають, так, і зараз можете побачити світлину. Це самі ті люди, які були маленькими дітьми у 2008 році, так, зараз так вони виглядають у 2022-му. Вони точно все запам'ятали, і ті жахіття, які коїлись в Грузії. І, до речі, кажуть, що все більше і більше грузин зустрічають мобілізованих росіян на теренах своєї країни. І ми навіть не бачили папери, які вони підписують. З плакатами, так, вони стоять, з прапорами українськими. І нагадують росіянам їх же язиком, що накоїв Путін і що накоїла російська армія і російський народ. Взагалі, ви ж знаєте, що правильно тепер не Грузія, а Сакартвело або Джорджія. І ну, посольство... Те, що тепер. Ну, це грузини, до речі, це, попрохали. Так, себе, коли так ти до них приїздиш, вони називають свою країну Сакартвело. От, і ми маємо ставитися з повагою і казати вже не Грузія, Сакартвело. Тому що Грузія – це була назва, яка нав'язана Радянським Союзом. І якщо ми хочемо, щоб нас називали Україна, ми просимо про це, щоб нас називали Україна. Так? І вони також мають право… А не Україна це... Так. І це дуже важливо, про те, що навіть зараз може переходити вже потрошки не Грузія все ж таки, а Сакартвело або Джорджія. Тому що це саме стосується країн Балтики. Так, вони кажуть, що ми не Прибалтика, як було за радянські часи. Кажуть, ми країни Балтії. І так, теж кажуть, так, що треба ось так от саме їх і називати правильно. Ну, якщо, якщо ви хочете похизуватися своїми знаннями, то Америка колись також віддала шану Турції, так, бо Turkey – це індичка. І там вже якось по-інакшому буде вимовлятися. Цікаво, що там... Мені здається, можливо, ця назва пішла від індіанців, які були в Америці і зустрічали. Можливо, це їх назва просто. Не знаю, Юра, не знаю. Хочеться поговорити і зачитати про новий старий символ української боротьби. За 7 місяців війни символом війни з'явилося дійсно чимало. Це і пес-патрон, і привид Києва, і керамічний півник, так, якого дарували Борису Джонсону. І потім, знову ж таки, там розігрували на аукціонах. І багато-багато чого і кого, звичайно ж, якості символа. І всі помітили, і хтось там здивувався, коли розпочався контрнаступ у Харківській області, побачили, що наша техніка вся у білих хрестах. Що ж це таке? Що це за символ? Рівносторонній білий хрест з'явився за часів візантійського імператора Костянтина як символ перемоги. Його використовували козаки. Цей хрест можна побачити на їх бойових ругвах, гербі Дмитра Байди Вишневецького та прапорі Богдана Хмельницького. Згодом хрест почала застосовувати армія УНР, яка воювала з більшовиками. Рівносторонній білий хрест підкреслює спадкоємність Збройних сил України з козацькими часами. Знаково, що саме він став символом харківського контрнаступу Збройних сил України. Так, старий символ, який використовувався, коли ще і релігійна складова була дуже важлива, тому що козаки були православними, і вони часто із Туреччиною ми конфліктували, якраз на релігійних засадах дуже багато, і показувати, що ось ми християни, ми отакі, і тоді додавалося, так як і з Візантії дуже багато. Коротше, багато-багато символів, які накладувалися, і цей хрест вже так, я не знаю, ну, легендарний, мені здається, для української держави. Да, багато що ми зараз пригадуємо, багато чого дізнаємось на нового. Про самих себе. Це дуже і про самих себе, тому що насправді пропаганда – це не таке явище, яке з'явилося ось останнього часу, з 2014 року. Пропаганда, вона була за всіх часів, ще за царської Росії, за радянських часів, багато чого саме українського знищувалось. І була пряма політика геноциду українського народу. І багато чого історичного, мені, до речі, дуже подобається, що з'являється дуже багато документальних проєктів з істориками, і вони розкопують все, що відомо про Україну, про
про нашу землю, про Запоріжжя, до речі. І тут хочу котрий раз наголосити, що таких багато цікавих фактів з'являється зараз і в новому проєкту на телеканалі МТМ. Ми запустили проєкт ДНК, запускаємо проєкт ДНК волі. І, до речі, цей проєкт стартує вже завтра в нашому ефірі. Буде дуже цікаво з військовими, з істориками, з фахівцями будуть гостями цієї програми. Не пропустіть, дуже цікаво. До речі, я казав, більше ніж 80% готово. Навіть трошки уточнюю, що докопався. Пам'ятаю, що я ж таке читав. 88%, навіть 88% ми готові до опалювального сезону. Про це і було повідомлення. Це відомлення було від пана Чернишова, за даними Мінрегіону. Ну все, можна накупляти речі на фісі. Да, так. Бо речі на буржуйну здавали. Джерело міністр розвитку громад і територій Олексій Чернишов. Це ж таки, на всяк випадок я це я такий сьогодні буду, знаєш, як заучка по якимись цифрами. І, до речі, ще про те, що ми сказали, про псевдореферендум, який нас дуже турбує, що якісь погані люди під нашим боком кажуть щось про Запорізьку область і про якихось там псевдореферендум. Тільки 0,5% жителів окупованої частини саме Запорізької області прийняли участь у псевдореферендумі. Про це повідомив. В мене палало. Да. Я коли побачив, що вони там 38 тисяч голосів опрацьовано. Іван Федоров. Що? 38 тисяч? Де у нас... На Хортицю, на вечірку більше. Не знаю, в разів там, ну, в 5 або в 6 більше людей мешкає. Так, безумовно. А мені сподобалось якісь... Мені знаєте, що цікаво було? Ні, це ж фарс. Якби люди просто сказали, ні, ми не хочемо Росію, ідіть, щоб вони взяли і пішли. Мені дуже подобається, знаєш, ну є ж ці псевдоджерела інформації, які там поширює... мені здається, що треба в правилах української мови придумати нове правило. Є велика літера, є маленька, але є ще надмаленька. Хочеться все російське писати надмаленькою, як таке правило придумати. Літера дно, підстроковий. Так. І якийсь блогер каже, ну, я ні на чого не натякаю, він каже, просто елементарні правила математики. Все, що їх там офіційні джерела інформації там публікують, там такий-то процент, скільки оброблено, такий відсоток виявлено. Оброблено, виявлено. І каже, навіть ось берете перша інформація і друга. Ось за першу інформацію чиста математика. Ну, приблизно, якщо там брати мільйон розрахунковий. Наприклад, там 80% оброблено. Це значить проти там 30 тисяч. Там проходить кілька годин, оброблено ще більша кількість цих псевдобюлетенів. Всі ж бачили пусті бюлетені і нібито розрахунок. Каже, а якщо через кілька годин порахувати, то навіть стало проти не 30, а 7. І каже, як людей ви обробили кількість бюлетенів більше, а кількість зменшилась. То воно повинно, ну, хоча б там на один стати більше, а не втричі менше. Тому там навіть за елементарними, це про те, що ми з тобою говорили. Навіть, логіка не працює. Навіть елементарні правила, навіть якщо ви дезінформуєте, ви не можете в голові скласти навіть елементарні речі з математики перших класів. Вони, ну, не вистачає тями замаскувати навіть свою брехню. Пані Депанова, я вам не заважаю. Ні, сиди. Короче, це, знаєш, просто обурює, що навіть немає фантазії. Це добре, насправді, що немає фантазії навіть свою брехню замаскувати. Ну, тому що у них люди критично не мислять, і тому немає сенсу підробляти якось гарно, тому що, що не скажеш, все тобі повірять. А у нас є, ми такі, так, почекай, так не сходиться, давайте розберемося. А вони не звикли, що люди щось хочуть розбиратися. Де ви цю інформацію взяли, хто їх надав, де була офіційна публікація? Дуже багато запитань. У нас в Росії сказали всі на убой, все, зібрались, пішли всі на убой. Це там по телеку сказали. Да, ну, все. Заспокойтесь, так, зрозуміло, що ця тема дійсить, бо це взагалі неправдиві ні цифри, все було вже там вирішено давно. Але найголовніше, що жодна країна світу не визнає цього псевдореферендуму, і це ні на що не впливає. По всій території треба звільняти від рашистської навали. Залишається у нас буквально 2 хвилини, і тож я дозволю собі такого невеличкого нон-стопа. Завершуємо ефір гарними новинами. Батьки зможуть оформити згоду на тимчасовий виїзд дитини за кордон у додатку Дії. Знову ж таки, менше бюрократії, всього за декілька кліків.
До рейтингу Time увійшли три українця. Рейтинг оприлюднили 100 людей, які змінюють, знову ж таки, світ, майбутнє. І ми пишаємо, що серед цього переліку є і наші українські постаті. В категоріях «Лідери та новатори» перемогли український математик Марина В'язовська та два міністри – Олександр Кубраков і Михайло Федоров. Також можна нас потішити новина про те, що той супутник, на який ми всі разом, всім вкраїнчиків скинулися, так, він за допомогою нього, його даних, було знищено 60 одиниць, а можливо і більше техніки, на суму, увага, яка вартує більше, ніж супутник. Ну все, відкупилися, тобто, нормально. Вже за два дні все окупили. Себе так окупив. Але, так, до речі, чули, що з жовтня, здається, можна буде в Дії навіть одружитися. Ну, просто а ти себе це зачепило, так? Ну, я, ну да, у мене наречена, я думаю, це зручно. Наприкінці програми. Хочу зекономити, каже, давай ще постійно. Шановні, ви ж любителі футболу, у нас залишається 30 секунд, так? Давайте використаємо цей час, щоб привітати легенду українського футболу з днем народження. Сьогодні 46 років Андрію Шевченко. Маестро, вітаємо. Як чутки, що він може зайняти якусь нову велику посаду в українському футболі. Але про це усе чутки... це вже в іншій програмі. Дякую вам за ефір. Дякую. Пам'ятайте, що дякуємо, все буде глядачам. Україна, Запоріжжя – це Україна, і Збройні Сили України повернуть кожну тимчасово окуповану територію. Бережіть себе, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. До понеділка.